Щоденні виклики. Так, слухаю, лікарні швидкої допомоги. З огляду на все, стріляли з травмата на короткій відстані. Куля застряла, підозрюю, розірвала артерію. Цілодобова боротьба за життя та сімейні драми. Затискач. Це ти винна. Він був з тобою. Та як язик тебе повертається таке говорити? Вам що, займатися немає чим? Я тобі не вірю. Ти мені постійно брешеш. Будні справжніх профі, що віддані людям та своїй роботі. Що з вами? Око дуже болить. Люди ображають нас не через те, що слабкі ми, а через те, що насправді слабкі вони. Прем'єра «Черговий лікар» у будні о 18:10 на Indigo TV.